Слава Україні! Розпочалась 694-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбуло 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 128 авіаційних ударів. Здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 33 ударних безпілотники типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України 22 ворожих безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Федорівка, Вовчанськ, Табаєвка, Піщане, Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 6 атак ворога біля Синьківки Харківської області.